Життєво необхідно завершити активну фазу війни до зими. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Він пояснив, що йдеться про можливу небезпеку ракетних атак, зокрема, на об'єкти української теплоенергетики. Це одна з їхніх цілей. Вони її навіть не приховують. Також це одна з причин, чому ми хочемо вжити максимальних заходів для завершення активної частини війни до кінця осені. Друге і найголовніше, чим довше російські війська перебувають на наших тимчасово окупованих територіях та намагаються там окопатися, тим складніше буде ці території деокуповувати, зазначив Єрмак. За словами керівника Офісу президента, Росія наразі вдається до тактики затягування війни. Ну і детальніше про це ми поговоримо із військовим експертом Олегом Ждановим. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Олеже, почули заяву Єрмака про тактику затягування війни Росією та ймовірну небезпеку ракетних атак на об'єкти української теплоенергетики. Чого ще можна чекати від російських окупантів у найближчі тижні? У найближчі тижні може бути посилена кількість ракетних ударів по нашій території. І війна переходить в стадію позиційної. Росія намагається її перевести в стадію позиційної. Вони, я так розумію, взяли тактику оборонної операції, і зараз вони будуть окопуватися. От говорили ми щойно з нашим колегом із Сумщини, а також говорили з Нікопольським районом про те, що останнім тижнем значно збільшилась кількість обстрілів. Це не 20 снарядів, це по 100 і більше. От з територіями там Миколаївської області, зрозуміло, Запорізької області, зрозуміло, Дніпропетровської, потрібно просто вигнати, ну не просто, потрібно вигнати російську армію з нашої території. Як зупинити обстріли Сумської області, яка обстрілюється з території Росії? Як Україна може зупинити так, щоб там жителі не страждали від цього? Ну, на жаль, поки що єдиний спосіб, який існує на сьогоднішній день, це відповідь вогневими засобами. Тобто подавлення вогневих засобів противника, які ведуть вогонь або намагаються вести вогонь. Коли ми зможемо паритетно наносити ураження, ну, це щось на кшталт досвіду Ізраїля в його протистоянні з агресивними сусідами. На жаль, поки що ніхто не придумав іншого способу. Можна запросити, ну, якби була така нагода, можна запросити миротворців. Миротворчий контингент Організації Об'єднаних Націй, щоб він виконав операцію по операція називається «Розведення протиборствуючих сторін». Як це було в Югославії, так маєте на увазі? Що? Маєте на увазі так, як це було в Югославії, до прикладу? Ні. В Югославії там була операція по принужденню к міру. А тут саме розведення протиборствуючих сторін така, як на Північному Кіпрі. Коли на кордоні стоїть військовий під флагом ООН, і хто би не вистрілив один в одного, то складається враження, що вони стріляють в солдата ООН. Ось така. Ось така є. І, до речі, ця операція описана в статуті ООН. Але ми розуміємо прекрасно, що таке рішення навряд чи приймуть. Так, от я говорю, якби була така нагода. Якщо Організація Об'єднаних Націй, до речі, там є таємниця ООН, і зараз Україна вимагає, щоб секретаріат ООН оприлюднив документи стосовно реєстрації Російської Федерації в цій організації. Є реєстрація РСР, а реєстрації Росії немає. І ще невідомо, по якому праву вона обіймає посаду в Радбезі ООН постійно, а ще і користується правом вето. Це право було за Радянським Союзом. От. І якщо підняти це питання, то можна буде вирішити питання миротворчих сил. Ну, це вже боротьба на дипломатичному рівні, так. Що стосується вибухів у тимчасово окупованому Криму, знищення 9 військових літаків на аеродромі, наскільки цей удар дозволить, ну, принаймні, тимчасово стримати ворога? Ну, це сильно послабить російську авіацію на півдні України. От фактично це була основна база авіації Росії, яка здійснювала авіаційні удари по наших військах на Криворізькому і Херсонському напрямках. Ну, я скажу так, що вона тимчасово позбавить. Чому? Тому що там є ще аеродром Джанкой, аеродром Гвардійське, звідти літаки можуть долітати. Но сам факт, політична подія, що ця база
вибухнула, будемо так казати. Сьогодні вже опубліковані супутникові знімки, там ушкодження набагато більше, ніж 9 літаків. Там майже всі літаки, які були на стоянках, вони всі знищені. От. І арсенал теж знищений. Тому тимчасово це нам допоможе. Але далі є ще робота, є завдання щодо виведення з ладу і авіаційних баз, які знаходяться на півночі півострова, нашого півострова. Чи визначили ви вже особисто для себе найбільш ймовірну версію, що ж могло статися? У мене є така версія, але я буду дотримуватися офіційної. Ми тут не до чого. Пане Олеже, за словами генерала-майора Дмитра Марченка, для звільнення Криму потрібно знищити Керченський міст. Коли ЗСУ можуть реалізувати такий сценарій? І я такої думки постійно її висловлюю, тому що якщо ми не те, що знищити, його треба перекрити. Якщо ми його не перекриємо, то постачання техніки озброєння особового складу, воно просто не припиниться. І це підпитка не тільки Криму, це підпитка всього півдня України. От це все угруповання, яке там на лівому березі зараз формується, воно все прийшло по Кримському мосту. Ось в чому проблема. Але можливість дістати Кримський міст буде у нас тоді, коли нам офіційно передадуть оперативно-тактичні ракети для реактивних систем залпового вогню, типу «Хаймарс» або «М-270». А наскільки це реально? Все-таки так довго йде про це мова, і ніяк це питання не зрушить із місця? Що ми отримаємо все-таки? Я думаю, що цілком реально, не настав ще час. На жаль, не ми керуємо постачанням озброєння, ми його тільки просимо і отримуємо. Але, скажу, позитивним є те, що розмова про надання таких видів боєприпасів для систем «Хаймарс» і їх аналогів ведеться вже на рівні Конгресу. Вже Конгрес спілкується з Білим домом. Це означає, що це остання перепона або останній рівень домовленості. Далі від Білого дому буде тільки команда Пентагону, щоб передати ці оперативно-тактичні ракети. Так що почекаємо, я думаю, найближчим часом вони з'являться в лавах Збройних сил. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Військовий експерт Олег Жданов був з нами на прямому зв'язку.